9 на годинниках підбиваємо підсумки інформаційного ранкового вівторка. У студії Тетяна Бутін. Жертв Іловайської трагедії вшановують в Україні. Біля Михайлівського монастиря відслужили поминальний молебень за полеглими. Сьогодні минає 3 роки від дня, коли українська армія зазнала найбільших втрат за час війни на Донбасі. Тоді наші солдати опинилися в оточенні ворога під Іловайськом. Росіяни пообіцяли зробити гуманітарний коридор для українських військ, і попри домовленості під час відходу наших солдатів, бойовики їх розстріляли. 3 роки по тому в Генпрокуратурі оприлюднили результати розслідування. Головним винуватцем трагедії називають військове командування Росії. Всі матеріали розслідування передали до Офісу Міжнародного кримінального суду в Гаазі. За даними військової прокуратури, в Іловайському котлі загинуло 366 військових, 429 було поранено, 300 потрапили в полон. Мох українських бійців бойовики і донині тримають в заручниках. Бойовики зменшили бойову активність на сході, проте на Донецькому напрямку напруженою залишається ділянка в районі Авдіївської промзони. Вночі противник застосував там гранатомети, великокаліберні кулемети і стрілецьку зброю. Також ворог обстрілював шахту Бутівка, Майорськ і Зайцеве. Втрат серед українських армійців немає. На Приморському напрямку ввечері противник відкривав вогонь з великокаліберних кулеметів по околицях Водяного та Широкіного. На Луганському напрямку великокаліберний кулемет і стрілецька зброя бойовиків працювали неподалік станиці Луганської. Враховуючи пряму загрозу життю наших військових, сили АТО 4 рази відкривали вогонь у відповідь. Про російських інтернет-пропагандистів викрила Служба безпеки України. Вони розвивали антиукраїнську спільноту в соцмережах, закликали людей до акції протесту проти української влади, брехали про війну на Сході, нахвалювали російський режим та вмовляли користувачів підтримувати бойовиків на Донбасі. Агітатори працювали у 9 областях України, платили їм куратори з російських спецслужб. Пропагандистів затримали і судитимуть за державну зраду та за зазіхання на цілісність і недоторканність України. Використовую свій аккаунт. З 2014 року я активно розпространяла інформацію в сіті об ущемленні російськомовного населення України. Мені було поручено знайти в соцсетях лиц, які б за денежне вознаграждення могли устроїти провокації. Росія заплатить за кожен зруйнований дім і за кожного вбитого українця, переконані ветерани АТО і переселенці з Донбасу. У Європейському суді вже кілька десятків позовів від простих людей, що постраждали від російської агресії. Як працює цей юридичний механізм і про перші перемоги наших земляків Олени Мандалюк? Олександр Коломійцев з Луганська. Одразу після початку боїв на Сході добровольцем захищав свій край. Зараз воює з Росією як країною-агресором у судах. Чоловік через збройний конфлікт втратив престижну роботу та будинок. Його захопили бойовики. У мене мілися необхідні, скажімо, документи, от, які іменно були извлечені з моєго дому. Тобто це документи російських солдат, які у мене знаходились в домі. На жодне із судових засідань інша сторона процесу представники посольства Російської Федерації не прийшли. Слухання у Сватівському суді Луганської області тривало 8 місяців. І в травні цього року Олександр відзначив маленьку перемогу. Встановити факт вимушеного переселення коломійця Олександра Анатолійовича 19 липня 1937 року народження. В червні 2014 року з окупованої території Луганської області України внаслідок збройної агресії Російської Федерації. Зараз переселенець подав ще один позов. Тепер вимагає компенсації 2,5 мільйони гривень. На сьогодні наложений арест порядка 3 мільярдів доларів на той кредит, який отримала Україна з російської сторони. Тобто є юридичний механізм возврату фінансів. Тетяна Сердюкова першою в Дніпрі довела через суд провину Росії у загибелі її сина Євгена. Він поліг 31 липня 2014 року у боях за місто Шахтарськ. Встановлений юридичний факт, який дасть можливість встановити статус загиблого як жертви міжнародного збройного конфлікту. Вже у 18 регіонах України судами була визнана агресія Росії на сході України. На черзі близько 100 позовів як від переселенців, так і від батьків загиблих бійців. Я думаю, що це якраз і буде пріоритетом в діяльності цих осіб, щоб стягнули компенсацію на користь постраждалих, на користь батьків загиблих саме з Російської Федерації. Це також цілком можливо.
У Європейському суді з прав людини вже зараз є кілька десятків позовів від простих громадян України. Вони вимагають, аби Росія заплатила за втрачені життя та скалічення долі. Олена Мадалюк, Євген Коденцов, новини, телеканал Інтер, Дніпро. У Запоріжжі підлітки на «Жигулях» збили 3-річного хлопчика. Автомобіль протяг малюка із десяток метрів на очах батьків та численних свідків. Нині дитина в лікарні. Як з'ясувалось, за кермом чужої машини був неповнолітній без водійських прав. А після ДТП намагався втекти. Всі подробиці у наших кореспондентів. Я прикушну м'яч, і мені опала осіна. І тепер мені... Трирічний Даниїл у лікарні із вихідних. Дитина пригадує, як грала з батьком у м'яч, а потім потрапила під машину. Як він чудом під колесо не попав, я не знаю. ДТП трапилося на майданчику біля одного із супермаркетів на околиці Запоріжжя. Зазвичай увечері тут діти катаються на велосипедах та роликах. Того дня поруч відпочивала і компанія підлітків. По черзі їздили на стареньких «Жигулях», каже Денис. Якоїсь миті автомобіль став наближатися до його сина, що стояв біля бордюру. Дитина почала тікати, та авто не зупинилось. Я обійшов автомобіль з цієї сторони, тому що дитина нігде не було на дорозі. Я заглянув під автомобіль, він якимось образом був під двигателем. Автомобіль протягнув дитя по асфальту з десяток метрів. Лікарі кажуть, хлопчик народився у сорочці. У нього лише струс мозку та сильні подряпини. Дуже удивительно, що так можна попасти під автомобіль і відділитися такими незначительними поврежденнями. Да, в якому сенсі ребенку дуже повезло. Поки рятували малюка, кермувальник з місця пригоди втік, та все ж пізніше його затримали. Він агресивно себе не поводив, і що саме вдалося встановити, в ньому йому 17 років, у нього відсутнє водійське посвідчення, автомобіль, яким він керував, теж йому не належить. Ми намагалися дізнатися, чому хлопець сів за кермо чужого автомобіля і вчасно не зупинився, та ніхто з родини підлітка до журналістів не вийшов. Сім'я повні нормальна, сім'я, все, і нічого плохого не можу сказати. Наразі батьки постраждалого хлопчика непокоїться, аби винуватець не уникнув відповідальності. За подібне правопорушення підлітку загрожує до 3 років позбавлення волі. Сергій Бордюжа, Ігор Воробій, новини, телеканал Інтер, Запоріжжя. Канал постачання екстазі з Західної України перекрила поліція в Дніпрі. Незаконний бізнес організувала місцева жителька. Вона регулярно отримувала з Івано-Франківська посилки з психотропними пігулками. Потім продавала їх через інтернет. Вдома у жінки знайшли наркотиків приблизно на 50 тисяч гривень, повідомили поліції. Все вилучили, а затримані світять до 8 років за ґратування. Без навчального закладу залишилися діти у селі Тупилівка на Черкащині. Депутати райради оптимізували місцеву школу через брак фінансування. А всіх тупилівських учнів постановили перевести до сусіднього села. Батьки та вчителі оббивають пороги чиновників, аби ті скасували своє рішення. Ось вересень. Відмінниця Юля на класному календарі виставляє дату початку нового навчального року. Її 5-й клас, хоча й невеликий, лише 7 учнів, але таки рідний, каже дівчинка. Та 1 вересня цих дітей можуть перевести до іншої школи, сусіднє село Боровиця. В червні нам сказали, що можуть школу закрити, але остаточного рішення нам не говорили. То я не знаю. У Тупилівці навчалося 39 дітей. Ще 20 ходили в садочок у приміщенні школи. До 2010 року заклад був на балансі сільради. Потім його передали Чигиринському райвідділу освіти. Відтоді це вже 2-га оптимізація. Спершу забрали дітей з 9 по 11 класи. Тепер залишились лише початкові. Закуплено умивальничок для діток коло туалета. Закуплені обої на дитячий садочок, на ігрову кімнату. Весь цей будівельний скарб закупили на кошти батьків та спонсорів. Ніхто до кінця не вірив, що школу закриють, тож готували класи до навчання. Новина про те, що рішення депутатів райради остаточне, приголомшила всіх. Після оптимізації майже всіх працівників скоротять.
Вони сказали попереднє попередження про можливе скорочення. Але ж я не знаю, вони повинні були попередити за 2 місяці ще дуже остаточно, що роботи не буде, школи. Ну, наприклад, добре, мене не попередили як працівника, але батькам вони повинні щось були сказати, що там люди добрі, забирайте документи. Директор закладу з рішенням депутатів ознайомлена, але що робити далі, не знає. У районному відділі освіти пояснили, на утримання Тупилівської школи не вистачає грошей. Нам сказали, відшукуйте кошти. Ну, якщо хочете, щоб була школа, відшукайте, щоб вам спонсори допомогли утримати вас. У районному відділі освіти виправдовуються. Державна субвенція дозволяє витрачати на одного учня лише 14 тисяч гривень. А в Тупилівській школі на кожного йде майже 40. Та ще й зарплати вчителів зросли. З районного бюджету виділити додаткові кошти ще вже неможливо, оскільки район є майже на 90% дотаційним, і коштів у районному бюджеті не вистачає. Депутати Чигиринської райради могли б скасувати своє рішення на останній сесії. Та оскільки батьки та директор не знайшли додаткового фінансування, це питання навіть не розглядали. Тож 1 вересня заклад найімовірніше відчинить свої двері лише для першачків. Станіслав Пухарчук, Павло Тимошенко. Новини телеканал Інтер. Черкаська область. Львівських чиновників підозрюють у земельних махінаціях. Місцева прокуратура розпочала розслідування справи щодо незаконного передання землі в оренду приватній фірмі. Слідчі запевняють, через це місцевий бюджет зазнав мільйонних збитків. Всі подробиці далі в сюжеті. 14 мільйонів гривень втратив міський бюджет Львова через дії чиновників міськради. Таку заяву зробили у місцевій прокуратурі. Підлеглі Андрія Садового нібито передали земельну ділянку у 60 соток на вулиці Антонича спершу одному з підконтрольних комунальних підприємств, а потім зовсім у приватні руки. При цьому абсолютно безкоштовно і без аукціону. ЛКП «Львівавтодор» був такою собі проміжною фірмою. Для того, щоб обійти земельні торги, Львівська міська рада надала земельну ділянку комунальному підприємству, якому може бути надано без торгів. І відповідно того ж дня комунальне підприємство передало цю земельну ділянку фактично приватній фірмі. Зараз на цій ділянці ринок. Тут близько 100 мафів. Сюди їх перемістили з колишнього ринку Санта-Барбара близько року тому, оскільки там мер Львова вирішив побудувати нову трамвайну розв'язку. Але працівникам ринку таке рішення не сподобалося. Міська влада, міські чиновники нам наполягали на цій ділянці, хоч ми не дуже хотіли, ми хотіли там, тільки там, біля поліклініки. У міській раді жодних порушень у безкоштовній передачі міської землі не побачили. На думку чиновників, ділянка нібито залишилася у приналежності міста. Місто не могло втратити, тому що місто є власником даної земельної ділянки до цього часу. Воно надало комунальному підприємству постійне користування. Комунальному підприємству, яке теж належить місту. Тим часом у прокуратурі вже почали досудове розслідування за фактом зловживання владою та службовим становищем. Винним загрожує до 6 років тюрми. Ганна Каменєва, Галина Якушко, Юрій Голубінка. Новини телеканал Інтер Львів. Життя 10 людей забрав ураган Гарві в американському штаті Техас. 5,5 тисяч американців лишилися без даху над головою. Людей розселили у тимчасових таборах. А в сусідній Луїзіані оголосили надзвичайний стан. Цей штат у зоні ризику удару стихії. Нині там вирують потужні зливи. Але про масову евакуацію поки що не йдеться. До 150 людей зросла кількість постраждалих від хімічної хмари в Великобританії, серед них чимало туристів. За фактом отруєння розпочали розслідування. Напередодні хімічна хмара накрила територію в районі пляжу Берлінгеп, що в східному Сасексі. Люди почали скаржитися на задуху і печіння в очах. Кажуть, у повітрі був відчутний запах хлору, а потім над узбережжям утворилася гігантська хмара. Наразі її вже не видно. Відпочивальникам дозволили приходити на пляж. Уряд Японії вимагає екстреного засідання Ради безпеки ООН через загрозу з боку Північної Кореї. Токіо закликатиме світову спільноту посилити тиск на Пхеньян. Напередодні з території Північної Кореї запустили ракету, яка перетнула повітряний простір Японії та впала в Тихий океан. Японський прем'єр-міністр Сіндзю Абе назвав це випробування КНДР небувалою та серйозною загрозою миру в регіоні.
Судно із мігрантами перехопила берегова охорона Лівії. 120 біженців прямували до Італії, та допливти їм не вдалося. Двигун їхнього човна виявився занадто слабким, аби швидко перетнути Середземне море. За словами одного із біженців, місце на цій переправі він купив у контрабандистів за 1500 доларів. Після рятувальної операції мігрантів доправили до центру тимчасового утримання в Триполі. Міні-будинки для ветеранів безхатченків зводять школярі УША. Дітей на добру справу надихнув місцевий волонтер із Лос-Анджелеса, який свого часу сконструював невеличку хатинку для жінки з вулиці. А нині з таких будинків виросло ціле паркове містечко. Всі подробиці в наступному матеріалі. Швидко, дешево і практично. Міні-будинки для безхатьків ветеранів зводять переважно з дерева. Елвіс Саммерс уперше взявся за цю справу 2,5 роки тому. Якось він вийшов із свого будинку і побачив жінку, яка спала просто неба. Смокі, так звали жінку. Було близько 60. Вона жила на вулиці і спала просто посеред бруду. Усі навколо знали її, але піклуватися про неї не надто поспішали. Вигляд в неї і справді був кепський. Це відлякувало перехожих. Тоді я вирішив для неї першою звести такий будинок. Після першої вдалої спроби американець вирішив не зупинятися. Знайомився з безхатьками прямо на вулиці і здебільшого допомагав ветеранам, які з різних обставин опинилися на вулиці. Ніхто не має бути безхатченком і жити в самотній в одній з найбагатших країн світу, адже у кожного має бути місце, куди він може повернутися. На канікулах школярі зголосилися допомогти волонтерові і зібрали за 6 тисяч доларів на добру справу. Дітей робота захопила. Бачили б ви їхні обличчя, коли зводилися стіни. Вони кричали: «О, ми справді це зробили». Коли мені сказали, що учні 4-х і 5-х класів хочуть допомогти, я дуже зрадів. І, звісно ж, сказав, що в такому разі ми спорудимо ще більші хатинки. Міні-оселі вже й важко нині назвати міні. За розміром вони побільшали утричі. Я вражена. Мені все подобалося від самого початку, коли ми працювали над стелею і стінами. І як потім усе це склалося, ніби у конструкторі. Це так приємно будувати щось для людей, які допомагали нашій країні. Такий досвід є не в кожного. Нині у проєкті задіяні 135 школярів. Разом з ними працюють також 15 студентів. Роботи ще чимало. У планах команди також облаштувати душові кабіни і перукарню у парковому містечку для безпритульних. Загалом Саммерс разом із помічниками вже спорудив 42 міні-будинки. Вони легко розбираються і у разі потреби їх можна перевести у зручне для господаря місце. Ганна Ільїних, новини, телеканал «Інтер». У Єлисейському палаці новий мешканець, пес на прізвисько Немо, став новим членом родини президента Макрона. Собаку взяли з притулку. Він не чистокровної породи, а метис лабрадора та брюссельського грифона. Перший дебют на червоній доріжці у чотирилапого Немо був напередодні. Він супроводжував хазяїна під час зустрічі з президентом Нігерії. Немо не перший хвостатий мешканець Єлисейського палацу. До нього там жив чорний лабрадор Франсуа Оланда. І на сьогодні у мене все. Більше новин о півдні. Гарного вам настрою на весь день.